Добрий вечір, в ефірі «Час новин Львів». В студії працює Зоряна Дичак. Про найактуальніші події дня – далі у випуску. Казка про 12 місяців стає реальністю. Перед Новим роком розцвіли квіти. На Україну насувається справжня зима, попереджають синоптики. А я, Настя Ярмоловська, знаю, де весна ще вирує. Львів пам'ятає. У суботу в Львівській духовній семінарії Святого Духа спільною молитвою вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Зустріч організували родини загиблих. Цю ініціативу рідні підтримують ще з 2016 року. Опісля богослужіння ректор навчального закладу отець Ігор Бойко запросив усіх на трапезу і плетіння різдвяних символічних вінків, якими вшанували меморіал Небесної Сотні. Шостий рік минає з того часу, як не стало наших рідних. Знаєте, смуток і біль, напевно, більше не можна сказати нічого. Щоб у 21 столітті в столиці нашої країни під сотні камер розстріляли безневинних людей. У 2014 році, втративши своїх рідних, ми об'єдналися і назвалися родиною, і насправді ми дуже дружні. Ми дуже часто збираємося для того, щоб порадіти нашим досягненням і вшанувати пам'ять наших загиблих. Це вже традиційно у Львівській духовній семінарії напередодні Різдвяних свят відбувається така зустріч, коли родини Героїв Небесної Сотні спільно сходяться для того, щоб могти приготувати такі святкові віночки, які відтак потім передаються до меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні. І це така подія, яка з одного боку допомагає тим, хто пережив втрату в своєму житті, об'єднатися навколо доброї справи, зберегти пам'ять про людину, яку вони втратили, і так в спільній праці десь пережити ці святкові настрої. Усе життя в тіні брата. В Україні вперше на державному рівні вшанували пам'ять блаженнішого архимандрита Клементія Шептицького, рідного брата митрополита Андрея Шептицького. До 150-ї річниці з дня його народження у Львові урочисто згадали діяча греко-католицької церкви та одного із фундаторів розвитку української держави у спільному духовно-мистецькому заході. Львівське духовенство символічно погасило поштову марку, присвячену ювілею. Участь в концертній програмі взяли академічна капела України «Трембіта». Клементій Шептицький загинув у 1951 році в тюрмі, відбуваючи термін за свої антирадянські позиції та підтримку націоналістів. Реабілітували його аж через 40 років. Ця постать є особлива. І взагалі родина Шептицьких є особлива. Це люди, у яких було все. Це люди, які були достатньо багатими, забезпеченими, заможніми. Але люди, які усвідомлювали, що від них залежить сьогодні багато. В той час від них залежали, а сьогодні ми повинні про них пам'ятати і вчитися на їхніх ділах. Червоні лінії перетнуто. Україна знову може сісти на російську газову голку. Про українські опозиційні політики вимагають негайно скликати засідання Ради національної безпеки і оборони та запровадження санкцій проти прямого постачання газу з Росії. Не встиг президент України повернутися з нормандської зустрічі, як почали вилазити результати переговорів у Парижі. Антиукраїнські зміни до Конституції щодо децентралізації, а тепер ще й намір підписати з Росією угоду про транзит газу. Експерти та проукраїнські опозиційні політики вважають, що червоні лінії, про які дуже голосно попереджали люди напередодні, перетнуто. Часто люблять порівнювати там Зеленського, Януковича, то що те, що на поступки, там Харківські угоди згадувати. Але понад 13 тисяч загиблих наших співгромадян, починаючи з 2014 року. Це фактор, про який повинен пам'ятати кожен політик. Як тільки він забуває, він просто руйнує власну електоральну перспективу, він її просто винищує. І, як на мене, достатньо серйозний сигнал полягає в тому, що рейтинг Володимира Зеленського протягом осені
2019 року впав на 20%. Угоди на пряме постачання газу з Росії на український ринок – це не є комерційні контракти, а політичні. Україну знову хочуть посадити на газову голку. А це питання національної безпеки. Тому проукраїнські опозиційні політики вимагають негайного скликання Ради національної безпеки і оборони та запровадження санкцій проти прямого постачання газу з Російської Федерації. Ще ніколи Україна не мала такої вигідної диспозиції у переговорах з Кремлем. Ніколи Росія не була винна кошти за газ. Маємо теплу зиму та переповнені сховища. До того ж, вступили в дію санкції Сполучених Штатів Америки проти будівництва Північного потоку-2. І тут тицьмує радість. Україна погоджується відізвати зі Стокгольмського арбітражу позов на 12 мільярдів доларів, аби отримати 3. Та ще й ладна підписати угоду про транзит російського газу. Сьогоднішня влада прийняла рішення тільки заради того, щоб швиденько цими 3 мільярдами закрити дірку в бюджеті, яку внаслідок своєї непрофесійності отримали українці в кінці 2019 року. Медики, освітяни без заробітної плати, пенсійний фонд не доповнюється, підприємці без оплати за виконані роботи. Але позарившись на цих 3 тимчасових мільярди, ми насправді втрачаємо суму в 4 рази більшу, тому що 12 мільярдів – це позов, який би йшов по тій же стежині, по якій ми пройшли уже позов з 3 мільярдами. Ідемо на всі поступки Росії, зменшуємо транзит так, як про це домовилася Меркель, аби нам дали зараз 3 мільярди доларів. Гроші дуже потрібні, бо дірка в наступному році буде ще більшою. А звідки ці дірки беруться? Відкриваємо новини і бачимо, що на витрати Офісу президента Зеленського за 5 останніх місяців витрачено на 30 мільйонів гривень більше, ніж за той самий час минулого року витратив Порошенко. За останні 5 років Україна навчилася жити без російського газу, а тепер її знову прагнуть посадити на дешевий гачок. Але не можна торгувати країною, бо завжди українські проблеми починалися з дешевого газу. Пройшов вже 5-й рік, коли Україна не купує газ в Росії. Ми цілком задоволені постачанням газу з Європи. І зараз аж ніяк немає мінімальної потреби знову купувати його в Росії. Жодного кубу. Повернути цю зброю до рук Путіна – це і є справжня капітуляція. Не отримає Україна насправді жодних прибутків від транспортування 40 мільярдів кубометрів газу, про які домовились. Бо це фактично рівень беззбитковості, аби труби в газотранспортній системі не заіржавіли. 30 мільярдів метрів кубічних потрібно тільки для того, щоб збалансувати саме функціонування системи. Фактично, погодившись в наступні роки на 40 мільярдів, ми втрачаємо економічні інтереси, ми втрачаємо реальні доходи від нашої газотранспортної системи. До того ж, із якогось переліку ми відмовилися від подальших позовів проти «Газпрому» і 12 мільярдів доларів. А якщо один раз відмовитися від даного позову, за правилами Стокгольмського арбітражу, повертатися до нього вже не можна. Андрій Сиротяк, Андрій Борисов, «Час новин», 5-й канал, Львів. Дефіцитні хвилини відпочинку та уваги подарували для жінок, які виховують дітей із страшною хворобою – спінальною м'язевою атрофією. Ці мами цілодобово прикуті до своїх синів та доночок, адже ті не можуть самостійно рухати, з'їсти, ковтати і навіть дихати. Благодійна вечірка «Різдвяна рапсодія», яку організували люди бізнесу у Львові, дозволила відлучитися від проблем і нагадати, що жінкам, які підтримують життя власних дітей, також необхідна увага та опіка. Благодійний захід «Рапсодія Різдва. Бути мамою» цього року для особливих мам. Першочергово відбувається фотовиставка мам, оскільки ми привертаємо увагу до сама з боку матерів, які кладуть своє життя на вівтар життя дитячого, щоб дитину врятувати, щоб дитина була, мала змогу жити. Мама не займається своїми справами, займається лише дитиною. У рамках проекту 4 мами, які мають діток зі спінальною м'язовою атрофією, мали змогу відчути себе справжніми жінками та присвятити хоч один день лише собі. Ми вирішили їм зробити такий день і присвятити їм день саме для них. Тобто ми їх взяли і були в салоні краси, тобто їм робили зачіски, їх малювали, їм робили манікюр. Тобто вони отримали таку увагу зовні, дуже вони отримали, яку вони в своєму житті не можуть собі подарувати, тому що вони 24 години, це самі віддані мами на світі, дитина без них не може обійтися. Цей день мають бути лікарями, масажистами і мусить кожну секунду свого життя віддавати цим
дітям без надії сподіватися, що буде завтра. Це унікальні випадки. Ірина – мама 10-річного Юрчика. Хлопчик хворіє спінальною м'язовою атрофією. Його життя залежить від багатьох апаратів і в першу чергу від самої Ірини, яка з ним повинна бути увесь час. Це фактично така реанімаційна дитина, яких можна побачити в реанімації. Але ми живемо вже повних 9 років вдома, доглядаємо за ним, навчилися радіти цьому життю, навчилися долати різні труднощі, правда, не без допомоги близьких, знайомих, рідних і просто таких милосердних людей, які в важкі моменти нас підтримують. Спінальна м'язова атрофія – найпоширеніша серед рідкісних захворювань. Така вада зустрічається раз на 2000 новонароджених. В Україні таких діток понад 200, а у Львівській області – 23. Наші діти дуже залежні, прив'язані до батьків, які доглядають з ними фактично 24 години на добу. І така хвилька уваги мамі, вона підносить, надихає, додає такої життєвої енергії. І коли ти переповнюєшся тим, ти з новими силами повертаєшся до дитини і робиш її щасливою. Ми ніколи собі не дозволяємо цілий день просто потратити на себе, і це було дуже так емоційно, радісно, цілий день відчувала себе справжньою жінкою. Благодійний внесок на подію складав 500 гривень. Усі зібрані кошти розділили між 4 жінками, заради яких організували свято. Також їх чекали й інші подарунки – мультиварка, сертифікат на похід у салон краси та кошик до Різдва. Анастасія Кудла та Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів. Рослини, які зазвичай розквітають у травні, здивували своїм цвітом у теплому грудні. Тепер квіти взимку – це не просто стара добра казка про 12 місяців, а наслідки аномально теплої погоди. Ще кілька днів відвідувачі ботанічного саду у Львові зможуть побачити весну взимку. Радіти теплим дням львів'янам залишилося недовго, а для тих, хто мріє про теплу весну, у Львові розцвіли квіти. Синоптики попереджають про наступ справжніх морозів, а у Львівському еколого-натуралістичному центрі панує весна. Рослини, які зазвичай розквітають у травні, впустили перший цвіт у теплі дні грудня. Якщо ця калина, вона кожного року нас радує своїм цвітінням, то в цьому році ми можемо побачити квіти на кирії, жовті квіти такі. Крім того, розкриваються пуп'янки на вигелі, можна побачити, морозник або чмирник. Зазвичай він починає цвісти у нас весною, дуже рідко він цвіте восени, але зараз вже можна побачити досить вже великі бутони і досить великі пагони. Ті рослини, які квітуть в травні, отак от як керія, як вигела, ну то дійсно дивно, що вони вже зараз вони розкривають свої пуп'янки і готуються цвісти. Ну, це, мабуть, пов'язано з тим, що немає морозів, і рослина просто спантеличена. Немає морозу, немає періоду спокою, і рослина просто починає квітувати. Замість новорічної ялинки подвір'я натуралістичного центру прикрашає цвіт калини. Різкі зміни клімату стресують рослини, тим для людей це справжня казка. Маленьким гостям така весняна атмосфера взимку до вподоби. Калина духмяна, вона дійсно духмяна, вона має дуже приємний аромат. І вона, як бачите, вона вся в цвіту. Зазвичай, в принципі, вона цвіте кожного року, починаючи в листопаді місяці, з'являються перші квіти. При настанні морозів вони якби трошечки так от замирають, і потім, коли наступає відлига, вони трошечки починають знову цвісти. А весною вони доцвітають вже повністю. Справляє враження, коли всі приходять до нас на територію, вони завжди кажуть, що у вас так гарно пахне, що ж це у вас цвіте. А вже ж скоро Новий рік буде. Прості відвідувачі, які до нас приходять, безумовно, перше, що вони чують, це запах такий чудовий, а потім всі приходять і кажуть, а ви знаєте, а у вас ж там цвіте кущ. Я кажу, я знаю, що у нас там цвіте кущ. Аномальні зміни у житті рослин відбулись не лише у Львові. Рожевим цвітом крилося дерево сакури в Мукачево. Щоправда, її квіти світліші та менші за розмірами, ніж навесні. На гілках ще багато бруньок, втім, очевидно, похолодання внесуть свої корективи і таки присплять рослину. Тож останні дні розквітлої зими – гарний привід для передноворічних селфі. А далі готуйте по-справжньому новорічні емоції на прийдешні свята. Анастасія Ярмоловська, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів.
Дякую за довіру і що цей час провели разом із нами. Таким побачили цей день журналісти часу новини Львів. Залишайтесь п'ятим. Побачимось.